На календарі 16 березня, середа. Сонце зійшло о 6 годині 2 хвилини, захід – о 17 годині 59 хвилин. Місяць у близнюках та раку, йде 9-та місячна доба. За народним календарем 16 березня – день Євтропія. Євтропій – сніг топить. За народним переказом селянин цей день обходив поле хрест-навхрест, щоб майбутній врожай був гарним. А ось якою буде погода сьогодні, 16 березня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 16 березня 2016 року у Миколаєві та області вранці ясна сонячна погода, вдень мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 39%. В Миколаєві нічна температура сягне плюс 1 градус, а в день – 6 градусів з позначкою плюс. На території області Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується від мінус 1 до плюс 1. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 4, плюс 6 градусів. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!